це генеральний план і інфраструктура міста, тому що це дуже важливо зараз. Друга тема – це ОСББ і все, що з цим пов'язано, тому що теж дуже актуально, враховуючи закон, який має вступити в силу. І третя тема – це образ міста, ми її так загально назвали, тому що зараз дуже активно розвивається стріт-арт, його можна використовувати як соціальну рекламу, і ми поговоримо про сам стріт-арт, поговоримо про те, чому, в принципі, важливо для міста або для будь-якої території мати свій образ, мати свій бренд.